як класно, що в нас є наш кулінарний експерт на нашій домашній кухні. Погоджусь на 100%, бо я вже дуже зголоднів. Доброго ранку, друзі. Привіт ще раз. Що ми будемо готувати сьогодні? Сьогодні приготуємо банальну овсянку. І все? Ну, з нашими фішками. Я дуже перепрошую, якщо це банальна вівсянка, нащо нам один черпак, дві сковорідки? Ну, тому що ми будемо його робити, во-первых, огромну порцію, і ми будемо карамелізувати фрукти. І будемо готувати на миндальному молоке. І посмотри, що для цього нам потрібно. Давай. Для приготування вівсянки з карамелізованими фруктами знадобиться молоко мигдальне 400 грамів, вівсянка класична 100 грамів, вівсянка з великими пластівцями 50 грамів, мюслі 100 грамів, груша 1 штука, яблуко 1 штука, шоколад півплитки, м'ята кілька гілочок, кешю жменя, мигдаль жменя, сіль, коричневий цукор. І перша фішка, давай, що ми будемо готувати його, як я говорив, на миндальному молоке. От, смотри. Да. Костик, можеш поки нарізати. Я можу нарізати? Розказати зараз що простий нарізати? Рецепт? Да. Нарізай, вибач, будь ласка, нарізай, будь ласка, яблука і груші. Будем тільки без шкурки. А десь половину? Ні, шкурка. Половину достатньо. Ти знаєш, як я роблю мигдалеве молоко вдома? Хоті. Я беру 250 грамів мигдалю, да, заливаю літром води, да, залишаю на ніч, на ніч. Зранку взбиваю блендером, потім через марлечку відсіжую. І ось тобі літр мигдалевого молока. Яка ти крута, взагалі, да, супер. Смотри, от сюди. Дякую. Ну що, не так його роблять? Ну так, так роблять. Вот. 250 грамів вівсянки. Ні, тут не було б 250 грамів. Ні, я думаю, що десь 100-150, так. Перемішуємо вівсянку. А я бачу, ось ще в тебе є вівсяні пластівці. А це будемо поджарувати. Давай, от сюди. Буде така заморочена вівсянка. Без, скажи мені, без нічого. Без нічого. Без нічого. Все викидати? Цим будемо украшати. Все викидати? Обов'язково. Ні. Ось це достатньо, так. Там? Є? Подожди. Я бачу, що тут є ще, знаєш що? Шоколадка є. Шоколадка є. Ну, ти хочеш, щоб ми її натирали? Ні. Я думаю, що ми просто поламаємо, або так, або поріжемо, знаєш, і посипемо. Угу. Смотри за цим, так? Я бачу ще, що в нас є мигдаль. Теж нарізаний кешю. Да. Трошечки. Так, добре, дивись, яке воно має бути? Воно дуже подрум'яниться. Хочеш, ну, бери дивись, лопаточку. Дивись, вівсянка вже трошки є. Давай лопаточку тобі дам. Давай. На. Дякую. Роби. Угу. Все, давай вот это сразу можем перегружать вот сюда. Нехай жарится. Смажется. Смажется, о, да, дякую. Давай. Давай закидывай. Ну, с ножом вот так. Все. Чуть-чуть его припустим. И будем заливать цукром. Не, да, засыпем вот такой с коричневым сахаром. А ти, да, це... Як тростниковий, так? Да? Тростниковий сахар, так. Да. Але такий самий є і буряковий темний. Так, да, я думаю, що, смотри, от коли навіть говорять, що краще, тростниковий сахар або білий сахар, по большому счету, ребята, краще сахар. Это сахар. Так що не треба... Цукор, він і в Африці. Да, в Африці цукор, так. Да. Це все маркетинг. Совершенно верно. Дивись, в мене вже підсмажилось. А де наші яйці? Чаба, в мене вже підсмажилось. Підсмажилось? А це... Ну, отстав його куди-то. А це будеш для прикрашання, так? Так, да, зверху. Смажену вівсянку. Смажену вівсянку. Вот. Ну, це навіть, знаєш, не вівсянка, це пластівці більше. Пластівці, так. Да. Ні, там є і вівсянка, і пластівці. Ні, ну, звичайно, так. Все, да, все в місті, да. Такий аромат. Угу. Що? Засипати цукор чи ні? Ти любиш овсянку? Їж, я полюбляю, їж, я полюбляю, їж. Мені подобається. Ні, даєш? Ти даєш? Я їм, але щоб сказати, що вона смачна, моя улюблена каша – гречана. Гречана, я знаю, я пам'ятаю. Я так полюблюю на кокосовому молоці. На кокосовому? Додати горіхів туди. Молодець. Я ви теж не люблю овсянку, але я дуже часто його їм. Тому що після того, як я снідаю з овсяною кашею, мені дуже добре. І настрій,
и все. Так что я практически каждый день ем овсянку. Но я его не люблю. Я тебе хочу сказати, зі мною те ж саме відбувається після гречки. Поїла і відчуваю себе прекрасно. Скажи мені, виключити ось ту петельню? Я думаю, так. Да. Давай. Чик. Все. Ага, супер. Давай, сахар. Скільки? Цукор, цукор. Цукор, цукор. Ну так, по-нормальному посип. Не жалі. Господи, не жалі, можна все найти. Сніданок повинен бути ситним сладкий. Та калорійним. Сладкий, сладкий. Поживним. Хоча да. Ти знаєш, гастроентерологи зараз можна. Кажуть. Так, так, так. Mm-mm. Підшлункова лінива, вона прокидається аж після 11 ранку. Який шоколад, який цукор. Та ні, ні, да, ні, да, ні, ні. Тобі таке скажуть всі гастроентерологи. Ні. Я, чесно, я дуже багато лекцій слухав по цьому поводу. Завтра, на завтрак, сахар можна, цукор. Да. Я тобі розрішаю. Ну, дякую. Я це тільки подумала, дійсно. Да. Хто б мені розрішив? Да. Все, я тепер буду казати, я можу. Все, смотри. Карамелізується, прикольно, клас. Да. Клас. Як пахне, да? Що там з овсянкою нашою? Да, да, да. Ой. Да? Загустає, да? Да, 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 вже трошки навіть. О, на щем'ята є свій. З цим будемо украшати. А вас готують на Закарпатті вівсянку? Вівсянку? Ну я в дитинстві ніколи не їв. Та там банош. Тоді розкажи мені, будь ласка, чим там снідають? Банош. Чим там снідають? У нас прийнято у венгрів снідати навіть супом. Я обожаю суп на завтрак. Чим я можу поки що зайнятися? Та, чи нічим. Просто... треба подождати, поки що... Звариться вівсян. Да. Так. Але мені все ж таки здається, що найбільш корисний сніданок – це яйця. І варене. Та байдуже. Варене. Смажені, відварні і овочі. Овочі? Ну ще ковбаски можна. А я вважаю, що найкорисніше – це каша. В принципі, на завтрак овочі можеш пропускати. Ну, надо, щоб була каша і білок. Ввечері. Надо каша і білок. Плечатка – сирники – корисно. А я навпаки, я думаю, що каша не дуже корисна. Я как? Чому так думаєш? Ну, типу, наш організм сприймає будь-які вуглеводи як цукор. Переробляє. Та ні. Ні. Ну, зранку цукор можна. Знаєш, є така приказка – сніданок з'їш сам. Обід поділись да. з другом, а вечерю віддай ворогу. Тому він да. має бути корисним. Ну що, супер, загустівай, ну, так? Майже, да? Так, вже майже випарувалося все. А поки що, ти, Костік, наріж, пожалуйста, кеші, отак, брутально. Ти ж бруталіти. Давай. Саме так. Ніндзя. Ірочка, давай, пустиш давай. Мене? Так, да, звичайно. Да. Да. Все, смотри, виливаємо. Давай. Ложечку дати, вот чи давай? Ні, так. О, така. Велика порція суп. У нас вийшла. Все, є? Є, ще зачекай. Все. Трошечки розрівняю. І давайте прикрашати. Ну, давайте наріж шоколадку. Давай. Що, те, що залишилося від тієї шоколадки. Ну, з'їла я трошки, тобі що шкода. Смотри, з одної сторони викладаємо з того боку карамелізовані фрукти. Красота. Це буде королівська овсянка. Це королівська порція буде. Так, да, королівська порція. Богатирська. Кучкуємо. Отак. Красота. Ти отаку порцію з'їдаєш? Да. Давай вот это сюди. Ні, це на трьох. Трошечки. Я думаю, що ми можемо ще костю другу. Жарена овсянка вот з цієї сторони. Просто вот посипемо вот так, щоб вона хрустіла. Вот, потому что... Так. Считается, что еде всегда должен быть какая-то хрустящая эта штука. Она прикольная. Знаешь, когда хрустит? Я зрозумів, чому в деяких кафе Києва, да. коли тобі подають яєчню, там є скорлупа. Саме для того, щоб ти не розслаблявся, тобі було цікаво їсти. Куди шоколад, скажи? Сверху. Давай, от отсюда орехи. Ні, одну точку просто. Да, щоб воно видно було, да? Знаєш? Ну, красота. Міндаль от з цієї сторони. І так дивишся, і де вівсянка? Де вівсянка? Спрятався. Давай, м'яту. Так, поки що давайте ми прикрашаємо, ми покажемо рецепт. Давай. Ми покажемо рецепт. Рецепт вівсянки з карамелізованими фруктами.
Зваріть вівсяну крупу і мюслі на мигдальному молоці. Посоліть. Вівсяні пластівці більшого розміру підсмажте на сухій пательні до приємного золотавого кольору. Покладіть у гарячі пластівці мед. Карамелізуйте. Кешю та мигдаль також підсмажте на сухій пательні. Посоліть. Притрусіть горіхи тростинним цукром. Карамелізуйте. Грушу і яблуко наріжте кубиками, покладіть на гарячу пательню. Посипте тростинним цукром, карамелізуйте. Вівсяну основу викладіть в глибоку миску, додайте всі інші складники страви. Покладіть мед або шоколад. Прикрасьте листочками м'яти. О, як красиво. Смотри, і обов'язково мед. Мед. Смотри. Яка краса. Зелений дуже оживив це все діло. А? Дивись, вот, наша королівська овсянка. І мед дуже смачний. Ну що, поїхали. Смачного. Всім смачного, всім смачного. Я вбираю ту частину, де з шоколадом. А я де мед. Дуже смачно. Смачний сніданок. Це добре. І ваші деревені, пацани, на кухні, ну, що можна сказати, можна слухати вічно. Але ми можемо забути і про малечу. Питань а їжі теж хочете відпочити, питань правда? Питань нема, легко, будь ласка, мультфільм «Маленькі монстри».